Всім привіт! Наразі рубрика «Wake up! Час вчитися» та я, Надія Кареліна. Сьогодні ми з вами поговоримо про контент-маркетинг. Що таке контент-маркетинг? Контент-маркетинг – це план, згідно якого ми виставляємо наш контент. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами багато говорили про контент. Контент – це фото, це відео, це сторіс, це прямі ефіри, це тексти. Це те, що допомагає нам продавати наші товари та послуги, або просувати особистий бренд або бренд компанії і є частиною маркетингу. Давайте з вами проговоримо про те, як саме нам допомагає контент-маркетинг в просуванні. Було, є і буде, що контент, тобто тексти, відео, фото, я буду про це повторювати, являється основною частиною в просуванні в соціальних мережах. Основною. Тому що у вас може бути правильно оформлений профіль, у вас може бути налаштована реклама таргетована правильно, класно. У вас може бути налаштована розсилка в директ для ваших підписників, для підписників конкурентів, по всім діалогам, які у вас є в Інстаграмі. Але якщо людина буде заходити на ваш профіль і там не буде потрібної інформації для вашого потенційного покупця, то тоді всі ці методи просування працювати не будуть. Першим і основним, що має бути на ваших аккаунтах Instagram і Facebook – це контент. Це відео, це тексти, це фото, сторіс, прямі ефіри. Це те, що буде продавати. Не тільки інформувати, а саме продавати. Тобто в сукупності, при наявності особистого бренду або бренду компанії, при наявності правильно, грамотно розробленого контенту та контент-маркетингу, а також просування, використання різних методів просування дасть вам результат, дасть вам змогу досягати ціль, якою є продажі, якщо ви займаєтеся бізнесом. Запам'ятайте, все починається з контенту. Все починається з цінності, яку ви можете дати вашим потенційним покупцям. Висновок. Контент-маркетинг – це найперше і найголовніше, що має бути розроблене і запроваджуватися на ваших аккаунтах Instagram і Facebook. Коли є якісний контент, тоді можна починати просування. Тоді можна використовувати платні і безплатні, безкоштовні методи просування і залучення аудиторії на ваші аккаунти. З вами була рубрика «Wake up! Час вчитися» та я, Надія Кареліна. До зустрічі в наступних випусках!